Дві морозильні камери для зберігання вакцин проти COVID-19 доставили на Закарпаття. Ультрахолодові морозильники призначені для вакцин від коронавірусу. Температурний діапазон зберігання цих вакцин – мінус 70 градусів. Вони ж витримують температуру до мінус 86. Зараз ми маємо можливість зберігати вакцину за наднизьких температур, саме у морозильних камерах, не використовуючи кулбокси, як це було в минулі рази. Морозильні камери можуть одночасно зберігати до 200 тисяч доз вакцини на регіональному рівні. Наразі Закарпаття отримує поставки вакцини кожного тижня, і наявність таких об'ємних холодильників дозволить оперативно розповсюджувати вакцини по області. Зараз у нас відбувається розвезення вакцини один раз на тиждень. В подальшому, я думаю, що ми будемо тільки нарощувати свої потужності, тобто весь корисний об'єм морозильних камер буде використовуватися в повній мірі, адже потрібно прискорювати темпи вакцинації. Зараз в обласному лабораторному центрі МОЗ в замороженому стані зберігається близько 10 тисяч доз вакцин. 11 тисяч доз надала закладам охорони здоров'я на Закарпатті. Після розморозки вакцина придатна один місяць, і вона повинна бути використана терміном за один місяць. Відповідно, транспортування вакцини із регіонального складу в заклади охорони здоров'я, котрі надають послуги з вакцинації від COVID-19, а також уже зберігання їх там, відбувається при звичайній температурі плюс 2, плюс 8. Для підтримання наднизької температури морозильні камери рекомендовано відкривати один раз на добу.